Вітаю, шановні, вітаю всіх, хто на зв'язку з футболом. Львів вважають фартовим містом для збірної. І це не дивно. Усі гравці національної команди, які тут грали, кажуть, коли грає збірна, тут неймовірна підтримка від фанів. Отож ми вирішили перевірити, наскільки мешканці і гості Львова добре знають збірників. Як ти думаєш, яка в нього професія? Куди він іде на роботу? Треба подумати. Ну, на кого він схожий, не знаю, музикант, письменник. На музиканта швидше, ніж на письменника, але швидше спортсмен. Непогано. Який вид спорту? Або баскетбол, або футбол. Чому баскетбол, чому футбол високий? Ріст і ноги. Ноги більш футбольні чи баскетбольні? Зараз більш футбольні. Добре, окей, ти вгадала, це футболіст. Це футболіст збірної України Ігор Пластун. Далі, наступна людина, хто ось ця модель, хлопець, який рекламує труси? То зараз треба подумати. Ні, ну він вже модель, це вже робота. Спортсмен, футболіст. Теж футболіст? Так, хай буде. Я футболістів показую, так, думаєш тобі? Добре, ти вгадала, це футболіст. Теж футболіст збірної України. Ну, добре, ти будеш сьогодні на збірної йти? Ні. Чому? Бо я білети не купляла. Людина в рукавицях, Мирослав. Як гадаєш, хто це такий, яка професія ця людина? Ну, на першу думку, це, мені здається, що боксер. Український, не український, як думаєш? Український, напевно. Спортсмен з палочкою, бачиш? Займається гольфом. Але я не знаю, чи це професія, чи він просто, це його хобі. Добре, тоді. А професія може бути, я знаю, може він десь працює в якомусь вищому закладі, викладач може. Схоже на викладача, так? Так, трохи схоже, але я знаю, може і ні, може не. Добре, наступна фотографія, теж людина, яка дуже гарна, рекламує труси. Як ви гадаєте, яка професія? Підкажу, це не модель. Це не модель? Ні, не модель. Хто це може бути такий? Ну, не знаю, хто ще може. То, що вагітна, я бачу точно. А хлопець? Ну, хлопець не вагітний, це вже добре. Хлопець не вагітний. Хлопець може, ким він може бути? Він може виступати, як вони, стриптизером. Ну, а ким він? Хто ця людина, от він так впевнено йде до своєї мети, до своєї професії, куди він йде, на яку роботу? Можливо, він в кафе в якесь йде. Може, і офіціантом може, але футболіст. Футболіст, це правда. Цікаво, що цей хлопчик Ярема вгадав футболіста, колишнього футболіста Карпат Ігоря Пластуна. Ну, принаймні, футболістів із своєї рідної команди вони точно знають. Ось ця людина в костюмі, елегантний, такий чолов'яга. Яка може бути в нього професія? Ну, то щось є ніби співака. То як Кличко. Ну, майже це Андрій Шевченко. Перепросив, Шевченко. Львів, характерно помітно, що це Львів. Прямує в збірну, склад збірної. Сергій Прийма. Пластун. Пластун, правильно. Сергій Ордець із Шахтаря. Кривцов. Мені здається, він йде в спортзал. Ну, так, або в спортивний зал, на тренування десь. Тренер. Тренер, так, да, непоганий, інший варіант. Ні, плавець урядник. Жених. Жених, ну це вже професія, так? Да? Це вже професія. Ну, може бути власником якоїсь фірми там. Підприємець. Да. Підприємець, бізнесмен, так? Бізнесмен. Ну, це тренер якби нашої футбольної команди. Це Шевченко. Да. Хоча в одному пізнав. Насправді, пацани, я всім вам показав футболістів збірної України. На жаль, ви впізнали лише Андрія Шевченка. Але нічого страшного, ви принаймні не сказали, що Кривцов – це стриптизер. Друзі, ось так у Львові знають футболістів збірної України, але найбільше знають тренера нашої команди. Будемо сподіватися, що після сьогоднішнього матчу наших збірників знатимуть геть усі.